Швидкий, комфортний та сучасний – такий новорічний подарунок отримала на цьому тижні медична служба ArcelorMittal Кривий Ріг. Новий автомобіль швидкої допомоги Volkswagen Crafter вже в розпорядженні медиків. Гучна назва моделі на всі 100 в гармонії з її вражаючою зовнішністю. Це буде 10-й автомобіль, який буде стояти на постійному дежурстві на території підприємства. 6 машин скорої допомоги постійно несуть дежурство на території підприємства. На металургійському, горно-боїтельному комплексі, на хімічному виробництві, на шахтовому. Подземной добычи руды. Две машины мы еще имеем в запасе в резерве. Одна машина находится в настоящее время в зоне АТО. Медики кажуть, авто оснащено всім необхідним. У разі потреби екстрену допомогу можна надавати просто в салоні швидкої. Німецька якість не підведе, упевнені досвідчені фахівці. Дефібрилятор, електрокардіограф, апарат для іскусственної вентиляції легких. В комплектації автомобіля є система для определення глюкози крові, пульсоксиметр. Большое значение имеет и транспортировка пациентов в лечебные учреждения города. Для этих целей приобретено разные виды носилок. У Volkswagen Центр Кривий Ріг кажуть, раді такій співпраці. Впевнені, найдовша швидка в Україні не підведе. Основной особенностью данного автомобиля Volkswagen Crafter, который сегодня был передан на ArcelorMittal Кривий Ріг, является его длинная база и сверхвысокая крыша. И эти характеристики позволяют его делать самым, характеризовать как самый длинный автомобиль скорой медицинской помощи на территории Украины. А ще додають, співпраця між Volkswagen і Arcelor розпочалася далеко на вчора. Задоволені усі. ArcelorMittal Кривий Ріг является стратегическим партнером Volkswagen Center Кривий Ріг еще с момента строительства нашего салона, когда ArcelorMittal поставил нам сортовой металл для строительства основного каркаса здания автосалона. С тех пор для нас очень важным и значимым был момент ответного шага в виде предоставления на ArcelorMittal автомобіля марки Volkswagen. Автомобіль швидкої з обладнанням обійшовся у понад 2,5 мільйони гривень. Сьогодні ті інвестиції, які вносяться ArcelorMittal в городську інфраструктуру, в модернізацію свого производства, не сравнимі ні з якими на фоні інвестиційного клімату, який існує в Україні. Уверені, що данный автомобиль с немецкими стандартами будет содействовать ArcelorMittal Кривий Ріг в достижении высоких задач и целей. Нова швидка вже розпочала роботу. Медики кажуть, у їхній справі краще без форс-мажорів, але у разі позаштатних ситуацій готові діяти за сучасними професійними стандартами. А німецька техніка – надійний у цьому помічник. Олег Гендриксон, Іван Баранов. Програма «Місто тиждень».